Отже, за кілька днів до червоної зони долучиться Київ. Наскільки жорсткими будуть обмеження у столиці, ми запитаємо в очільника міста. Віталій Кличко з нами на зв'язку. Пане мер, я радий вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, у п'ятницю у Києві збиралася на засідання комісія з надзвичайних ситуацій і не ухвалила рішення про переведення столиці до червоної зони. Чого чекаємо? Адже, за вашими ж словами, ситуація в місті дуже і дуже загрозлива. Дійсно, ситуація не тільки в нашому місті, ситуація по всій країні, ви тільки що про це говорили, достатньо напружена. Ситуація взагалі в світі з поширенням ковіду бажає кращого. Що стосується столиці України, ми бачимо все більше і більше випадків захворювання, більше і більше людей звертаються до лікарень. Що стосується вакцинації, в нашому місті понад 2 мільйони вакцинованих, двічі вакцинованих, тобто двома дозами, понад 1 мільйон мешканців Києва вже вакциновані. Що стосується комісії ТТНС, яка засідала, вона визначила параметри, по яким місто Київ поки що знаходиться в помаранчевій зоні. Але ми не виключаємо, що якщо така ж динаміка збережеться наступного тижня, ми можемо війти і в червону зону. Що стосується також, ви задали питання, тих обмежень, яких чекати киянам. Дійсно, розкажіть, будь ласка, якими вони будуть для вакцинованих, для невакцинованих? Наскільки місто готове? Чи вистачить у нас лікарів і кисню, наприклад? Тільки з негативним ПЛР-тестом чи з ковід-сертифікатом, я хочу зачитати, можна буде працювати і відвідувати заклади харчування, готелі, установи і заклади соціального захисту, спортзали, фітнес-центри, проводити масові заходи, ЦНАПи, управління та захисту, управління пенсійного фонду. Це ключова запорука для того, щоб вірус не розповсюджувався, тобто люди, в яких є вакцинація, можуть вільно відвідувати такі заходи. Якщо людина немає, будь ласка, чи залишайтесь вдома, не наражайте себе на безпеку та інших людей, чи, будь ласка, вакцинуйтесь. Іншого виходу поки що нема. Що стосується забезпечення... Пане Віталій, транспортні обмеження, ще зупиніться на цьому пункті, будь ласка. Які вони будуть? Поки транспортне обмеження, виключно кількість пасажирів, яка передбачена в сидячими містами в транспортному засобі. Інші люди вже не зможуть пересуватись, якщо в транспортні засоби повинні бути не переповнені. Зрозуміло. Не можу не задати вам політичне питання. Вибачте, у нас час обмежений трошки. Як ви оцінюєте закон про столицю, що Комітет Верховної Ради ухвалив до другого читання? Обов'язково. По-перше, цей закон суперечить Конституції, ключовому закону нашої країни, Конституції, статті 140 та 146, в якому сказано, що обраний киянами міський голова повинен бути призначений головою Київської міської державної адміністрації. Щоб цей закон зараз розділяє, якщо вони його приймуть, розділяє повноваження Київського міського голови та голови КМДА, це може привести до двовладдя в Києві і паралічу управління містом, відповідно з наслідками, які можуть бути. Ну, це можна так порівняти, чи дві господарки на кухні, чи два водія, які тримаються за одне кермо, можуть тягнути в різні сторони, це нічого до доброго не може довести. Це перше. Тут, по-друге, вкрай важливо, якщо ми будуємо європейську столицю і європейську країну, я переконаний в тому, що цей законопроект повинен отримати висновки наших європейських експертів, що відповідає цей закон ключовим демократичним параметрам чи ні. Без цього неможливо приймати цей закон. Більш того, неможливо забирати право у людей обирати міську владу, надавати повноваження, а не призначати владу зверху. Це ключові, ґрунтовні такі речі демократичної країни, самоврядування, яка є базисом демократії. Зрозуміло, пані мер, дякую вам за цю розмову і про політику, і про червону зону, яка вже світить в нашій українській столиці, говорили з мером Києва Віталієм Кличко.